цікаві екскурсії, розваги та навчання. Наразі учні Верхньокоропецької школи відвідують табір з вивченням німецької мови. Організували такий мовний майданчик вперше. Зараз у нас на базі нашого закладу проходить дитячий мовний майданчик. Це проєкт з вивчення німецької мови для дітей із родин етнічних німців. Оскільки наші два села, село Верхній Коропець і Кучава, засновані колись німецькими переселенцями, і зараз тут проживає багато родин із німецьким корінням. І в вересні минулого року за підтримки і ініціативи товариства Чинадіївського товариства німців, зокрема Валерії Осовської, ми відкрили на базі нашого закладу дві групи діточок із родин етнічних німців, які додатково бажають вчити німецьку мову. Для дітей організовують не тільки дозвілля, а й корисне навчання. Крім уроків німецької мови, тут проводять спортивні заняття, а також цікаві майстер-класи. Зараз у школі у нас проводиться майданчик такий із дітьми, які вчили цілий рік німецьку мову і зараз продовжують вдосконалювати свої знання, грають в ігри, ми робимо вікторини різні, конкурси, спортивні ігри, вчимо німецьку, ходимо на екскурсії, розучуємо пісні, дивимося фільми і все це в ігровій формі і з німецькою мовою. Нам тут цікаво проводити дозвілля, так як ми ходимо і на екскурсії, на природу. В останній час ми були на озері, там ми відпочивали, малювали плакати різні, ходили по природі, гуляли. До створення табору долучилися також і благодійні організації. Так вони сприяють всебічному розвитку молоді. Нашими партнерами є також благодійний фонд «Товариство розвитку», які здійснюють проєкти на підтримку німецької меншини в Україні, а також товариство БІЦ «Україна, місто Київ» під керівництвом Людмили Коваленко-Шнайдер, які роблять титанічну роботу, я вважаю. Вони постійно протягом року надають нам консультації, готують семінари, курси для організаторів мовних майданчиків, а також для викладачів німецької мови. Учнів долучають також і до німецької культури та традицій етнічних німців. В цьому році у нас бере участь 22 дітей різної вікової категорії. Спочатку були дітки 10-11 років, а зараз дітки 14-15 років. Всі діти захоплені відпочинком та атмосферою, яка панує у таборі, та розповідають, що з радістю приходять на заняття, адже у таборі весело та цікаво. Ми тут навчаємося і покращимо свій навик в німецькій мові. Уже дуже багато вивчили і нових слів, і можемо вільніше спілкуватися. Я хотів би, щоб було набагато більше таких таборів, як цей. І все дуже подобається. Це круто. Організація таких таборів дарує впевненість у завтрашньому дні. Адже разом із реалізацією розумових, творчих та комунікативних навичок дітей з'являється переконаність у тому, що наше майбутнє у надійних руках.